Ну, це, звичайно, створює якісь там перепони, ну, тільки для тих, кого є совість, оскільки там це невелика проблема, то продається все. Ну, ви знаєте, що іншого способу наповнення бюджету, ніж розпродажа київського майна, не існує. Тобто ніхто не говорить про те, що треба щось створювати, там якісь підприємства, займатися інноваціями, туризмом займатися. Про це мова не йде, треба просто зібратися і щось чергове продати. Ну, це ще було б нічого, тому що це, так сказати, така от діяльність, яка більш-менш відповідає якимось законам, але от садибу Мурашко умудрилися в 2008 році продати взагалі, порушуючи всі можливі закони, навіть ті погані закони, які нам не подобаються. Ну, тобто вона була продана без взагалі всякого рішення будь-якої ради. Тобто навіть от, не було ніякого рішення ради, просто один чиновник, його звати Голиця Михайло Миколайович, наскільки я пам'ятаю, може хтось його знає. Ну, якщо щось не знає, то нічого страшного, ми нічого не втратили, в принципі. Ну, от він взяв, просто підписав. Це було за часів мерства Чернолицького. Ну, що відбувалося за часів мерства Чернолицького, тут, в принципі, можна не обговорювати, тому що воно виходить за рамки всякої логіки і здорового розвитку. Все розпродавалося, як попало і кому попало. Да? Значить, фірма, яка була створена за, по-моєму, за рік, за два, до цього називалась «Пантеон Інвест», отримала власність 4 будинки в самому центрі Києва і там, значить, пів гектара землі. Це 100 метрів, 150 метрів від Майдану Незалежності і приблизно стільки від сусідів, да? Ви зрозуміли. Да? Ну, звичайно, що наївні люди можуть подумати, що землю в цьому місті і садибу Мурашко може отримати якийсь інвестор. Це для нас вже просто слово «інвестор» – це щось святе, да? Це людина, яка от вчора пограбувала народ, десь там забрала гроші, а тепер вона хоче за безцінь купити те майно, яке, значить, народу ще залишили після цього пограбування. Ну, звичайно, знайшли, значить, таких людей, да? Вони, фірма називається «Пантеон Інвест». Я думаю, що якщо хтось згадає, що вони щось побудували, або реалізували, може, якісь кіоски, то він не знайдеться. Ну, от фірма ця була створена, і одразу віддали ті 4 будинки за безцінь і 2 гектари землі. Ну, значить, дехто сказав, що це чудово, тому що нарешті з'явилися інвестор, тобто благодійник, який буде безкорисливо, можна сказати, для громади щось там робити хороше. Ну, той інвестор поставив охорону, значить, купили 4 будинки. В одному з будинків я, до речі, живу і досі, так? Да? Ну, зо мною раз. Це така дільниця, на яку там уваги ніхто не звернув. Ну, охорону поставили, почали охороняти цю садибу і охоронялися до того, що кожним роком там, значить, то даху паде, вона тричі горіла за цей час, під час похорони такої пильної, ну, посиленої, да, з пістолетами люди стояли на мене донизу. Ну, в результаті це в 2008 році, коли її продали, я не знаю, в мене регламент, я недовго розказую. Коли продали, я ще тоді звертався до Шевченківської адміністрації. Ну, мені сказали, що не переживайся, хорошо, йде, нормально, з будинком все буде нормально, тому що ти там живеш, нічого страшного. Але виявилося, що у 2010 році будинок почали захоплювати, ну, такі люди з в чорному. То, що в нас називається словом рейдерство, ну, я не знаю, як це, ну, це була охоронна фірма. Ну, в результаті я пішов в прокуратуру і почав з'ясовувати, що це таке відбувається, яким чином так будинки продали, кому і що, і як. Ну і зрештою там мені, я повинен вибачитися, що не згадаю дуже багатьох людей, які мені допомагали, в тому числі і народні депутати, в тому числі і я знайшов абсолютно адекватних людей навіть в прокуратурі і судах. Так, ну і я вже не кажу про нашу охорону культурної спадщини управління, які мені завжди допомагали. Тут беззастережно треба сказати, що в мене не було проблем з ними ніколи, вони завжди допомагали і відповідні на запити прокуратури давали відповідні листи,
які підтверджують, що цей об'єкт дійсно є таким, ну, в 12-му році, правда, він став пам'яткою національного значення, до того був пам'яткою місцевого значення. І десь 10-й, частково 11-й, 12-й рік пішов на те, що в судах повернути ці будинки в комунальну власність, які, ну, для юристів скажу, які вибули з комунальної власності без волі власника. Ну, це там є стаття, яка дозволяє перекати такі випадки, хоча вони вже були перепродані іншим фірмам, вже іноземним інвесторам, щоб ви зрозуміли, що такі інвестори, я вже пояснив, але пояснюють іноземні інвестори. Це ті люди, як правило, да, в більшості випадків, яких у нас тут розшукує прокуратура, а вони витікають за кордон, там переховуються, утворюють там фірми, ну, наприклад, Великій Британії, і виступають такі іноземні інвестори, пишуть себе листи, що Україна погано ставиться до іноземних інвесторів. Ну, наприклад, таких як Шобронів. Або там з Чернівецьким. Мені хороше, що теж є іноземний інвестор. Я сподіваюся, скоро він облагодійниться чимось наш Київ ще раз. Купить, продадуть мені якісь об'єкти. Ну і значить, 21 травня в результаті довгих судів, да, по садиби Врашка, щоб ви розуміли, там було декілька судів, там скасування інвестиційної договору, повернення будинків чужого незаконного володіння, і там ще було повернення землі. Ну, це приблизно близько 3 років, близько 40 судових засідань, в яких я брав участь усіх як третя сторона. Мені вдалося з прокуратурою знайти порозуміння, я виступав як третя сторона, хоча мені іноді судді казали, ну, продали тебе разом з будинком, ну, які ти маєш, які твої права в порушенні? Ну, будинок продали, ти там сидиш. Ну, а права порушені були Київрада. Тобто прокуратура подала в суд в інтересах Київради. Ну, звичайно, Київрада брала участь в суді. Спочатку на боці інвестора, тобто доведено, що ніякі будинки повертати їм не потрібно, але хоче цього. І що будинки, якщо їм вкрали, вони то все тільки на краще, а зовсім непогано. І хай інвестор забирає собі будинки. Ну, потім якось ситуація переломилась трошки. Зараз влада, ну, об'єктивно краще все-таки, ніж то, що була по Чернівецькому. Ну, ту планку, яку став Чернівецький, просто вже, ви розумієте, що важко взяти. І з певного часу юристи Київради почали займати спочатку нейтральну позицію, а потім, вроді би, і навіть на стороні. Тобто юристи Київради нарешті дійшли до того, що почали виступати на стороні Києва. Ну це такі парадоксальні фрази, запам'ятаємо, що він не тим буває. Да? І в результаті оцих довгих судів, які ще продовжувалися в 15-му році, і знову там ще оскарження йде. Ми виграли всі суди, там Вищий господарський суд, Верховний суд в 15-му році виграли, було засідання 22 квітня. На день народження Леніна. От. Ну, все одно виграли. От. І в результаті тепер 20... Так, Олена правильно сказала, що вже з травня 12 року будинки в комунальній власності. І виходить так, що відповідальність за те, що там зараз відбувається, воно вже все-таки на місці лежить, а не на тому інвестору, який, значить, вже не власник. Але вийшло, що після того будинок, там садиби Мурашко, в тому будинку, де жив Мурашко, провалився, так? Це, по-моєму, було в 13-му році, після того була ще там одна пожежа, друга пожежа, і все ніяк не складалося, щоб місто, зрештою, почало щось робити своїми будинками. Ну і нарешті, ну, ви можете подивитися на картинки, як там воно все горіло. Зараз садиби Мурашко там живуть бомжі. Працює пункт Сватара, між іншим, якщо комусь цікаво, можна зв'язки здавати. Ну і от нарешті в цьому році вже виділені кошти, і мені сказали, що з дня на день почнуться роботи по якійсь консервації, яка має на меті запобігти хоча б подальшому руйнуванню. Хоча б подальшому руйнуванню, і є дуже фірма, яка збирається там накривати той провалений дах і
тобто зрушення їх. Але я повинен сказати, що оця ця ситуація, оскільки я брав участь не тільки, ну, в цих ситуаціях я брав безпосередньо участь, як третя особа, всіх посадів і мрашків, а часом доводиться ходити на інші суди по культурній спадщині, просто як слухач, я бачу, що в принципі у нас ситуація абсолютно жахлива. І мені просто дуже було цікаво, наприклад, провести таку аналітику, ну, яким чином от, оці всі інвестори, да, яким видають ці об'єкти культурної спадщини наші, яким чином вони позитивно чи негативно вони впливають на стан цих об'єктів. Тому що от в мене враження, що як тільки ми знаходимо якийсь об'єкт в своєму стані, труйновому, виявляється раптом, що в нього є хазяїн і є інвестор, який давно його купив. То в мене таке питання тоді, або ідеологія розпродажу інвесторам, вона взагалі неправильна, або вони систематично, регулярно чомусь дають не тим інвесторам будинки, а які збираються щось хороше робити, а тільки ті, які збираються руйнувати. Потім я проаналізував, скільки таких інвесторів довели будинки до повного руйнування і на їх місці побудували щось інше. І не чи було б не може це. Тобто треба системно проаналізувати ситуацію, що на що впливає. От ми висунули таке гасло, що треба все продати інвесторам. І це буде чудово. Воно підкріплюється взагалі статистикою, чи не підкріплюється? Чи може ті об'єкти, які продавали, вони ще в гіршому стані, ніж у комунальному? Я, наприклад, цього не знаю. Ніхто не знає. У нас збираються депутати Київради і комісія, які з'ясовують питання, а кому ж належать об'єкти в місті Києві, культурної спадщини? Тобто вони самі їх продали комусь, а тепер шукають, кому вони їх продали. Шукали, так толком і не розібралися, прийшла нова каденція Київради, почала спочатку робити. І останнє, що я хотів би сказати, я вдячний організаторам Лені Михайлівні, що за те, що є можливість обговорити це, і я сподіваюся, що це обговорення перетвориться на якусь систематичну, регулярну співпрацю всіх людей, які займаються охороною культурної спадщини. Але все-таки от невеличкий мінус, який впадає мені зараз в вічі, що я не бачу тут наших органів офіційних охорони культурної спадщини. Департаменту культури практично не бачу. Правда, Сергій Миколаївич Гроздо я бачу. Я йому, до речі, вдячний за його роботу у всій галузі, тому що кожен раз, коли я туди звертаюся, я знаю, що там мене підтримують. Ну, але я думаю, що на таких зборах повинен бути хтось з керівників нашої адміністрації. Тим більше, що по закону, як нам сказав Юрій Миколаївич, що взагалі то сфера охорони культурної спадщини – це відповідальність взагалі керівництва міста, а не окремих там якихось підрозділів. Дякую. Якщо є питання, я